Розкажи мені, що сьогодні очікувати людям від ВТПан Крю? Очікувати гарної музики. У нас була нарешті перша репетиція. Зважаючи на всі обставини народження дітей і нашу таку мало сконтактованість, це великий успіх. Сьогодні буде хіп-хоп, регі, рага, ну, тобто все, що ми любимо. Ну, да, така весела мішанка на веселій каруселі. В планах є запросити шикарну чорношкіру вокалістку з великим афро, але ми ще поки збираємо на неї гроші. В один час стільки цікавої музики не було. Зазвичай один концерт і далі якась дискотека. Ну, а тут буде буквально сьогодні цілий день якась авторська музика. Ну, я думаю, це цікаво. Black Sapiens – це формація, взагалі-то, однодумці. І на меті вона має себе об'єднувати таких людей, от як ми з Недом. Можемо це робити, і ми знаємо, як це робити, і це круто у нас взагалі. Давайте з нами дружити і робити музику разом. Так що. Ніхто не заважає і дихати легко. Як багато пісень включає в себе платівка, про що вони, що ви хотіли донести тим змістом, який в них закладений, ось, і чи є пісні, які писалися зовсім недавно відносно? Коротше, я скажу, значить, перші, значить, є пісні, які писалися в 2004 році, є в 2005, є в 2006, 2007, 2008, 2009, 2010. Фактично, остання пісня була ще супер. Що вони відображають? Вони відображають саме оці часові кола, от цього періоду, да, цього терміну часового. Тобто, звичайно, це якісь там переживання, щось іще. Є різні пісні. Об'єднані вони всі в те, що це є ломаний. Те, що це є все ж таки, знову ж таки, якийсь позитив, якась посмішка, любов, дружба, гарні стосунки і т.д. і т.п. Щоб погодити зі мною, давайте разом хитати головою. Я впевнений, що ви погодите зі мною. Давайте разом хитати головою. Я впевнений, що ви погодите зі мною. Давайте разом хитати головою. Я впевнений, що ви погодитесь зі мною. Давайте разом хитати головою. В даний момент з цією програмою, яка приїхала зараз, це кістяк був зараз складений нашим дуже одним вельми-вельми шанованим другом Рома Багарош. Тобі привіт великий, ми тебе дуже любимо. А так взагалі, із-за того, що це ну, вбирається, збірка, вона вбирає в себе досить великий відрізок часу, так, це можна так сказати, така якби дань така, от тому часу, в якому от, вона робилася, ми перебували, так. Да. Це дуже прикольно, це ну, той час я би ніколи не поміняв ні на ніякий інший. Тобто, що це дійсно прикольно. Не людині вітерок і назвичай, що бачу я навколо. Гучно то гучно, а чому не тихо? І чому біле не є чорне, я чорне не є біле. Чому білі ці вони ризе, просто ментри. Так, кого не хочеш бачити, назвали хвости. Навіщо на бібеці має свої боль?
Лучани, вам миру, любові. Мир, посміхайся. Не куріть тютюну. Ні, не можу. Не пити багато горілки. Багато вона, не можу. Вона може. 50 грамів перед обідом. Приїжджайте в Київ на екскурсії і на Закарпаття на лижі. З нами був Нед і Остапас, які є представниками проєкту Raga Sapiens. Зрештою, Нед, який сьогодні презентує свою дебютну платівку «Палає сонце». Надіюсь, що ви так само будете зараз палати від того, що почуєте в своїх динамичках. Палає сонце, палає сонце, сонце палає. Підіймайте руки ваші вище, підіймайте руки ваші вище. Ей, палає сонце, палає сонце. Разом всі співаємо гучніше, разом всі співаємо гучніше. Палає сонце, палає сонце, сонце палає. Сонце палає, сонце палає, сонце палає. Підіймайте руки ваші вище. Палає сонце, сонце палає.